Стандарт 5G. Що це таке? Це зв'язок за допомогою електромагнітних хвиль. Я трошки хочу нагадати, що таке електромагнітна хвиля. Це така особлива матерія, форма матерії, яка складається з електричного і магнітного поля. Вперше людство з електричним і магнітним полем стикалось в особі давньогрецького філософа Фалеса з острова Мілет. Він вперше спостерігав, що натирання бурштину, з давньогрецької мови це електрон, приводить до того, що він притягує маленькі дрібні часточки пил. В той же час йому належить і відкриття магнітних явищ. Він спостерігав, як постійні магніти, які є десь в мінералах, взаємодіють один з одним. Цікаво те, що це вперше зафіксований зв'язок людини з явищами, коли взаємодія між двома тілами проходить без безпосереднього їхнього контакту, віддалено. І це дуже важливо, що поле – це не якась фікція, це не щось уявне, а воно має силу, себе виявляє шляхом силової дії і несе з собою певну енергію. Ці два явища, електричні, магнітні явища, вони існували окремо один від одного, окремо досліджувались і навіть використовувались. Але тільки Ханс Крістіан Ерстед вперше показав, що вони між собою пов'язані. Протікання електричного струму викликало повернення магнітної стрілки. Але справжній зв'язок між електричним і магнітним полем отримав Майкл Фарадей, який зумів перетворювати електричне поле в магнітне і навпаки. Але його поля завжди існували тільки безпосередньо біля джерела. Джеймс Клерк Максвелл відкрив, що може існувати така структура, яка відривається від свого джерела і зі швидкістю світла розповсюджується в просторі необмежено. І це явище отримало назву електромагнітна хвиля. Це чудове явище було експериментально доведено Генріхом Герцем, який був не тільки прекрасним експериментатором і чудовим теоретиком, але, на жаль, він ще і став першою жертвою електромагнітних хвиль. Він зробив усе, щоб людство отримало радіозв'язок. Чудові генератори, приймачі. Але останній крок – дати людству змогу передавати інформацію на відстань – він зробити не зміг. За нього це зробили Тесла, Марконі і Попов. Саме вони внесли певний кожен по-своєму внесок в те, що людство отримало можливість передавати інформацію за допомогою електромагнітних хвиль. На жаль, їх прилади на початку були електромеханічними, використовували іскри як джерело електромагнітного поля. Справжній прогрес стався декілька років після їхнього відкриття, тоді, коли з'явились електронні прилади. І саме тому вже в 20-х роках з'явилось масове явище як радіомовлення. 20-ті роки подарували людям можливість чути інформацію, отримувати інформацію на величезних відстанях від її появи. З часом з'явилась ідея передавати не тільки звуки, але й зображення, і прогрес телебачення, справжній масовий прогрес і використання почалося після Другої світової війни в кінці 40-х років. Ми цим продовжуємо користуватись навіть зараз на новій основі. Але мрія людства про спілкування, а це одна з найважливіших людських потреб, спілкуватись з тим, з ким захоче і бажано, де захоче, вона була реалізована в мобільному зв'язку. Перше покоління мобільного зв'язку, так званий 1G, це був аналоговий зв'язок, по суті, це була зменшена до розміру товстої телефонної трубки рація, але з можливістю під'єднуватись до звичайної телефонної мережі і під'єднуватись до інших базових станцій, якщо до основної базової станції не було можливості під'єднатись через нестатку потужності.
Але про цей стандарт зв'язку нема потреби довго розказувати, так же ж, як і про космічний зв'язок через високу дороговизну цих приладів і малу поширюваність. Справжню революцію, звичайно, зробив стандарт 2G. Він полягає в тому, що людство на той момент навчилося створювати дуже потужні мікропроцесори, що споживали незначну енергію, і це дозволило оперативно стиснувати звукову інформацію, передавати її дрібними стиснутими пакетами і таким чином дуже ефективно використовувати частотний ресурс, який наявний був на той момент. Ідея обслуговування певної кількості телефонів в радіусі дії однієї антени отримала назву SOTA. Передача інформації від однієї до іншої соти вже була реалізована за допомогою спеціальних швидкісних каналів зв'язку. Зміни в житті людей, які прийшлись для України десь наприкінці 2000-х років, дійсно сильно вплинули на наше самоусвідомлення, на стиль нашого життя і на наші можливості. Так як цей стандарт став цифровим, він був логічно було його використовувати для передачі також і інших видів цифрової інформації, в тому числі інтернету. Але в рамках цього стандарту, на жаль, швидкість була дуже некомфортною. Тільки з появою третього покоління зв'язку, і яке далось також з переходом на більш високу частоту, вдалося на порядок збільшити і швидкість передачі інформації, і кількість абонентів, які одна базова станція могла обслуговувати. Четверте покоління зв'язку ще закріпило цей результат, ще на порядок збільшивши швидкість передачі інформації. Що ж за собою принесе для нас п'яте покоління? Звичайно, воно теж забезпечить і більшу кількість телефонів, які знаходяться в певному районі в області однієї соти. Збільшиться ще раз на порядок швидкість передачі інформації, це також чудово, але будуть деякі зміни, які докорінним чином змінять наше життя. Перша зміна полягає в тому, що будуть використані не тільки старі діапазони частот, в тому числі, які зараз займають попередні покоління мобільного зв'язку, але і будуть використані міліметровий діапазон хвиль. Він собою несе таку не дуже зручну рису, що хвилі цього діапазону погано проходять через стіни будівель, погано проходять через зелені насадження, дуже погано розповсюджується в умовах туману чи дощу. Це за собою викликає необхідність вирішення цієї проблеми, і вирішення цієї проблеми називається створення дуже малих сот, так звані мікросоти, наносоти і пікосоти. Тобто сота буде обмежена стінами будівлі, обмежена стінами кімнати, і кожна кімната, така будівля буде мати своє джерело, свою базову станцію. Це з одного боку ускладнить створення організації мобільного зв'язку, з іншого забезпечить ще більшу кількість одночасно працюючих абонентів і забезпечить ще більшу швидкість зв'язку. Ще одною відмінною такою рисою нового стандарту зв'язку стане множинний вхід і множинний вихід. Він полягає у тому, що якщо в попередніх стандартах зв'язку інформація передавалась пакетами, але використовуючи тільки один канал зв'язку, більш того, один канал зв'язку використовувався для обслуговування декількох абонентів одночасно, то тепер один абонент має змогу отримувати інформацію відразу по багатьом каналам. Це також збільшить швидкість передачі інформації. Новітньою також розробкою, яка буде втілена в стандарті 5G, це є повний дуплекс. Дуплексом взагалі-то називають одночасну роботу приймача і передавача, але це реалізується класично на двох різних частотах. Вперше в стандарті 5G будуть реалізовані такі ж методи передачі інформації, але на одній частоті за допомогою швидкодіючих сучасних перемикачів.
про що йде мова? Передавач і базова станція одночасно з телефоном на одній частоті передають певний пакет інформації, і поки він пролітає від базової станції до телефону і навпаки, перемикачі переключають відповідно антенну до інших підсилювачів, і ми вже в момент приходу хвилі сприймаємо цю інформацію. Таким чином ми додатково заощаджуємо один канал зв'язку. Також відмітною рисою, дуже важливою для нового стандарту зв'язку, є мінімальний час затримки. Ми знаємо, що в стандарті 4G ми не можемо поскаржитись на швидкість зв'язку, якщо все нормально організовано і працює. Але швидкість під'єднання до базових станцій, реагування базових станцій, на жаль, дуже низька. Вона не дозволяє оперативно працювати з таким видом інформації. В 5G пропонується досягти просто фантастичної швидкості реагування на з'єднання – 1 мілісекунда. Це дозволить не тільки в онлайн-іграх досягати максимальної реальності і реакції усіх учасників онлайн-ігор, але і керувати мобільними пристроями, організовувати інтерактивний мобільний зв'язок, автомобілями керувати і так далі. Це дуже важлива риса і можливості, які це дасть, навіть зараз, на даний момент, важко описати. І ще відмітною характеристикою базових станцій 5G є так зване формування променів. З одного боку, всі базові станції, навіть сучасні, вони своїми антенами формують певні промені, в яких ми маємо змогу обслуговувати певну кількість, обмежену кількість абонентів. Але якщо в попередніх стандартах зв'язку кількість абонентів в одному промені змушувала цю антенну передавати для кожного абонента в окремий період часу свою інформацію, і таким чином ми швидкість передачі інформації зменшували. Це проілюстровано, наприклад, на лівому рисунку, де передаючи для двох абонентів 2 літери, наприклад, «щ» і «ч», ми потребуємо вдвічі більшого часу для обслуговування їх. В той же час в стандарті 5G буде реалізована така можливість, що користуючись надшвидкодійними системами шифрування інформації, ми забезпечимо кожному абоненту отримання потрібної інформації як суми двох сигналів, кожен шматок якого буде приходити до абонента різними шляхами від різних антен однієї чи декількох базових станцій. І як ми бачимо на рисунку, це дозволить заощадити якнайменше час для передачі інформації однієї з антенних систем. Це, звичайно, спрощена ілюстрація, але за допомогою української фонетики вона ілюструє, яким чином це станеться. Взагалі-то електромагнітні хвилі – це такий вид матерії, який не так просто зрозуміти і не описується звичайними повсякденними прикладами. Чому? Вони описуються, в принципі, то не найскладнішою системою рівнянь Максвелла. Але для її розв'язання повний опис поведінки електромагнітних хвиль станеться тільки тоді, коли ми додамо параметри тих середовищ, діелектриків, які оточують нас, і також інших металевих предметів. І саме це робить розв'язання цієї задачі і розуміння, як себе поведе електромагнітна хвиля, достатньо складним і важко передбачуваним. Наприклад, з точки зору здорового глузду ми не можемо уявити ситуацію, коли б ми відкрили вікно, в кімнату пройшло світло, але змінюючи щось в цій кімнаті, переставляючи меблі, ми б досягли ефекту, щоб в кімнаті знову стало темно, навіть якщо ми вікно не прикривали. Це неможливо.
Але для електромагнітних хвиль така ситуація можлива і достатньо розповсюджена. Можна досить просто змоделювати ситуацію, коли між базовою станцією і вашим телефоном нема ніяких перепон. Ми бачимо один одного, але телефон ніякого сигналу взагалі не може отримати. До чого це, я кажу, це просто показує, наскільки складно організувати стійкий мобільний зв'язок, якщо ми особливо переміщуємось в просторі. Кожен раз, коли ми розмовляємо по телефону, йдемо по тротуару, кожне дерево, що поруч знаходиться, будівля, металеве або неметалева огорожа якась, інші предмети, вони всі впливають на сигнал, і потужність сигналу від базової станції постійно змінюється, причому в дуже-дуже широких межах. Для вирішення цієї задачі мобільні телефони вже другого покоління отримали таку дуже важливу для них властивість, в залежності від умов прийому, як базова станція, так і мобільний телефон змінюють свою потужність. Доведення цього факту от наведено, наприклад, в інструкції, яку, якщо хтось читав, він бачив такі цифри. Тут наводиться цифра, що телефон може змінювати свою потужність більш ніж в 50 разів, в залежності від умов прийому. Для чого це я кажу? Для того, щоб ми розуміли, що шкідливий вплив телефона дуже сильно залежить від умов зв'язку. І перше правило, хочете, щоб вам телефон шкодив якнайменше, треба забезпечити якнайкращий зв'язок з базовою станцією. Знаєте ви це чи не знаєте, передбачити це досить важко, але в деяких випадках ситуації досить очевидні. Не треба розмовляти по телефону в підвалах, там, де вас точно електромагнітні хвилі не можуть досягти, або їх досягнення супроводжується дуже великим затуханням. Не бажано користуватись телефонах на великій відстань від базових станцій, в горах, в лісах також зв'язок погіршений. Але тим не менш, це не значить, що мобільний зв'язок нам не цікавий, що ми можемо без нього прожити. Звичайно, ні. От. Але враховуючи це, можна мінімізувати шкідливий його вплив. Вітаю! Це Вільний університет «Майдан Моніторинг» з циклом лекцій «Орбіталь. Наука, що об'єднує». В рамках гуманітарного проєкту «Людяність та взаємодопомога» разом з Міжнародним фондом відродження та Європейським Союзом.